29 березня голова Закарпатської ОДА Олексій Гетьманенко повідомив про те, що у 19 людей, які контактували з хворою Мукачівкою, виявили позитивний результат на коронавірус. За словами головного лікаря медичного центру «Сім'я» міста Мукачева Євгена Машко, у трьох з них були ознаки легкої застуди, тому у них було взято аналізи на перевірку. У двох з них коронавірус не підтвердився, ще один під сумнівом, його аналізи переробляють. На вимогу ДУ «Закарпатський лабораторний центр МОЗ України» було забрано маски ще у 16 осіб із числа контактних. Нагадуємо, всього контактних 48, які не мають ознак простуди лікарем за ПСМ нашого центру та доставлено до цієї установи у п'ятницю ввечері разом із трьома зразками від осіб, що були обстежені попередньо в Мукачівській ЦРЛ. Інші 16 людей почуваються дуже добре, у них немає ніяких симптомів. Зараз усі 19 мукачівців знаходяться на самоізоляції, за ними пильно наглядають лікарі. Нагадаємо, Закарпатський лабораторний центр в Ужгороді отримав попередні результати аналізів, проведених методом ПЛР, контактних осіб Мукачівки, у якої підтвердили COVID-19. Ми провели постановку і обстежили осіб із найближчих контактів. Ця робота була спільно проведена із медичними працівниками. Велика така робота провелася. Ми отримали попередні позитивні результати, про що ми проінформували. Але ми мусимо дочекатися підтвердження від Києва, звичайно. Але хочу зазначити, що протиепідемічні заходи, вони розпочалися, як тільки була зареєстрована підозра. Тобто заходи, вони тривають, і заходи тривають в повній мірі. Ті особи, які були позитивні на тестування, вони себе дуже добре почувають. Це дає нам таку надію, що все ж таки при поширенні COVID-19 в Закарпатській області можливе переважання легких, таких легко-середніх. І ми дуже надіємося, що важких клінічних форм не буде.